Загальноосвітня школа номер 16 змінилася на краще. Тепер вона радує око новою парадною частиною. Завдяки старанням міської влади і спонсорів зараз в Слов'янську втілюється в життя немало проєктів шкільної направленості. Більше за багатьох пощастило 16-й школі. У неї надійна підтримка в особі Олександра Шуткевича, який допомагає школі вже багато років поспіль. В цьому році він втілив в життя ще один проєкт. Разом з міським головою Нелею Штепою розпочав огороджувати територію школи. Начали вот с 18-й школы, 16-й, подошел ко мне Александр Петрович и говорит: «Нелина, давайте так, вы делаете тыльную часть, а я сделаю ворота и приведу в надлежащий вид забор по центральной части». И Александр Петрович, вот это его инициатива, и мы совместно, скажем, это все дело сделали, скажем так. Роботи з відновлення парадної частини школи виконувалися професійними будівельниками. Вони працювали з дотриманням всіх норм і стандартів. До того, як встановили металеві ворота, був тривалий підготовчий етап. Підійшли люди з душою, зробили, вважаю, якісно, хотіли зробити красиво, щоб дітям було тут приємно вчитися. Поміняли асфальт, тому що тут асфальт був ужасний. Все вот, столбы на воротах, на этих, они все покосились, уже могли кого-то травмировать. Их полностью демонтировали, новый фундамент возвели. Ну, видите, сами хотели сделать с душой. Тепер 16-та школа виглядає зовсім по-новому. Директор Лілія Дементьєва цим нововведенням рада. Огородження школи – необхідна умова навчання. А у випадку, якщо воно так гарно виглядає, користь подвійна. Если будет выполнена эта программа по ограждению школ, по закрытию школ, потому что, я еще раз повторяю, это детские учреждения, поэтому мы надеемся, конечно, что это, казалось бы, на первый взгляд, вот такое незначительное дело, да, на самом деле это очень важное, поставить ограждение для всех школ, закрыть школы и навести порядок. На цьому покращення для 16-ї школи не закінчуються. В цьому році 56 вікон школи будуть замінені на металопластикові, а також буде виконаний капітальний ремонт даху. В наступному році зміниться шкільний фасад, його відреставрують. Загалом Олександр Шуткевич пообіцяв і надалі не залишати школу без уваги, аби навчання приносило дітям радість і нові досягнення.